На паралімпіаді у Парижі спортсмени з Полтавщини здобули 15 нагород. Це медалі за перші, другі та треті місця. Найбільше нагород вибороли параплавці. З перемогами спортсменів вітали у Полтаві. Хвилювання були, особливо перед першою дистанцією моєю. А потім було трішки легше, я не можу сказати, щоб я дуже боявся. Сподівання були на одну срібну і одну бронзову. Вийшло золото. Для параплавця Дениса Остапченка це другі паралімпійські ігри. Цього разу він виборов на одну нагороду більше, ніж на змаганнях у Токіо 2021 року. Мені вдалося вибороти покращити результат з Токіо, тобто я зібрав золото, два срібла і бронзову нагороди. Не очікував, що це буде золото, тим більше на цій дистанції 50 метрів на спині. Спочатку не міг повірити, що це дійсно я і що дійсно там моя фамілія. Напроти моя фамілія одиничка стоїть. Плаванням Денис займається з 2008-го. Своїм результатом задоволений. Ми вже починали тренуватися десь в середині 23-го році. Промежуточно було у нас чемпіонати Європи, світу, де ми також виборювали ліцензії до цих паралімпійських ігор. Золото на паралімпійських іграх – це найвища нагорода. Вище може бути хіба що світовий рекорд. Токіо 2020 провели в 21-му році, отже у нас на підготовку було всього 3 роки. Ну, звісно, що ці роки були важкі, бо то ковідні обмеження не встигли завершитись, як почалася війна. Півроку ми взагалі не мали доступу до тренувань. Наша ціль була, звісно, що Париж 2024. Тому всі зусилля ми спрямовували на те, щоб вийти на пік форми саме на змаганнях паралімпійських ігор в Парижі. Параатлет Володимир Пономаренко здобув срібну нагороду за штовхання ядра. Вона для України важлива. Третій, другий, перший нема різниці. Головне, щоб на великому стадіоні, де там 50 тисяч людей, піднявся український прапор. Сертифікати на суму 500 тисяч гривень отримали чемпіони паралімпійських ігор. Срібним призерам вручили по 300 тисяч, а бронзовим призерам та тренерам – по 200. Учасники паралімпіади та їхні тренери отримали сертифікати на 80 тисяч гривень. Оксана Іванова та Сергій Єрухов. Суспільне новини. Полтава.